перегони малюків, які полюбилися усім, і мамам, і малятам. І я хочу сказати, що, можливо, хтось є в нас зараз на площі з такими дітками, які нам можуть сьогодні пробігти оцю невеличку дистанцію і отримати подарунки. Це малята, які вміють повзати, і віком до 2 років, які вміють уже бігати. Отож, як завжди, у нас першими готуються повзуни, але сьогодні, мабуть, ще деякі Шостий номер Гірченко Максим. Це інший забіг. Так що, мами, хвилюйтеся. У нас є ще один забіг, не хвилюйтеся. І так, друзі, будь ласка, приготуйтеся, щоб ми не мучили довго малят, щоб вони не хвилювалися, а бачили своїх близьких. Станьте так, щоб вас було видно. Ви бачите всі фінішну нашу лінію. От хто із малят перший перед неї, той і буде переможцем. Наші дівчата журі пильно слідкують. І зараз ми готові? 1, 2, 3, побігли! А це вже, як кажуть, як дом лайці, куди дітки побіжать. Дуже дякую. Дякую, шановні батьки. Забираємо малят із майданчика і продовжуємо нашу програму. На нас чекають ще найцікавіший забіг. Це найменші повзуночки. Отож, через декілька хвилин ми розпочнемо забіг повзуни. А зараз я все-таки запрошую до нас вокальний ансамбль «Нотне намисто».
Я думаю, що ж ти? Так. Шевченко, Шевченко Стефанія. Так. Отримуйте подаруночки. Дякуємо за участь. І диплом, і подарунок, і медаль. Куча, куча всього. Самий активний. Перший раз в минулому році ми не встигли записатись, було вже пізно і не було місць. Цього року записали сьогодні з перших бігунах, тому що нам уже два. І глядачі сказали, що вона прибігла першу. А я тільки її бачила, то які прибігли інші діти під номером, не бачила. Хотіла, щоб перша, але не хвилювалася, бо вона у нас гіперактивна. Аж занадто. Ні. І трошки розстроїлась, коли вона впала, а потім швиденько встала і побігла до. Емоції зашкалювали. У нас є ще маленька сестричка, яка тільки вчиться повзати, так що ми репетуємо кожного дня. Як у вас такі розваги для дітей? Ні, ну зараз це добре. Тому що сидіти вдома важко. Ну, тим паче у війну. Трошки з папою нашим просчиталися, потрібно було папі приймати хлопчика, тоді би він швидше допоз. А так він розгубився, переключився на другий діток, та нічого страшного. Ми взагалі йшли за участю, а не за місцем. Чи була підготовка попередня? Ні, підготовки такової не було, він вдома повзає просто. Вчора трошки до нас гості приходили і з ним тренувалися, а так взагалі ми взагалі спонтанно так вирішили в п'ятницю, в другій половині дня записалися і все. Кожен рік, мені здається, що все це вже не цікаво, бо воно вже було багато разів, але тільки наступає у нас вересень і починають дзвонити батьки і кажуть, у нас народилася дитина, вона повзає, ми вже готові, а хтось, то в минулому році був повзуном, вони розуміють, що мають змогу ще й пробігти, і вони всі дзвонять і кажуть, все, ми готові, тому ми вирішили в цьому році теж провести цей захід. Це таке умовне розважальне змагання. До речі, ми запросили багато, на сьогодні було учасників внутрішньопереміщені особи з дітьми, вони взагалі вперше приймали участь. Ми їх знайшли, ми їх запросили, вони прийшли до нас, теж дуже радіють, бо і мають змогу трошки відпочити. Мені здається, що захід пройшов гарно, отримали настрій всі бадьори. Бо коли діти посміхаються, це найголовне, і ми розуміємо, що зараз наші бійці боронять нашу країну задля таких дітей. Бо ви знаєте, коли ми вчора нагороджували дітей-волонтерів, це якраз те, що воно вже зробила наша держава. Ми вже виховали оцю молодь, оцих дітей, які розуміють, що вони отак можуть допомогти воїнам ЗСУ, допомогти нашій країні. Тому, якщо ми їх не будемо виховувати, ми не будемо мати оце наступне покоління, яке буде далі рятувати або розвивати нашу державу. Записалися на змагання, зареєструвалися трошки більше, але я розумію, що у дітей графік зі сном трошки збивається, бо батьки казали, що це такі віки, у кого вже зараз виходять зубки, і вони кажуть, що вони нестабільно просинаються, тому бажання мали більше учасників, батьків, бо діти ще не розуміють, але прийшли трошки менше. Сьогодні десь 30 чимось учасників у нас було, бо навіть хтось прийшов, зареєструвався, а потім, може, дитина стала плакати і вони пішли. Ми провели наше змагання і вже коли закінчували, пролунала повітряна тривога, всі пішли в укриття. Слава Богу, вона не була така довга, і ми зараз повернулися, ми нагородили наших учасників. У нас були спонсори,
це Ощадбанк, наше відділення в місті Южному. Ми їм дуже дякуємо, що вони відгукнулися і придбали для нас і канцтовари для дітей, і м'які подарунки, і також громадська організація «Серце Южного». Вони взагалі дуже багато зробили для цієї програми. У нас не так багато глядачів, бо ми не анонсували, як завжди, наприклад, там за тиждень або більше свою програму, бо, по-перше, ми не розуміли, буде у нас тихо чи буде більш тривожно. Тому і для того, щоб не дуже обозначати, де ми, що ми будемо робити, де у нас буде скупчення людей, тому ми програму виклали, мені здається, в мережі тільки в п'ятницю або ввечері в четвер. Але все одно ті, хто ходять до нас на заходи, ті, хто бачили, що ми зранку вже прикрашали ганок, вони прийшли, і навіть незважаючи на те, що була повітряна тривога, вони повернулися, і зараз вони оплесками зустрічають наших учасників художньої самодіяльності. Всі наші пісні, всі наші сьогодні мури, вони дуже патріотичні, вони вони мають змогу, наші артисти, чекати чи боротися за мир, за перемогу. Вони розуміють, яка біда у нас в країні. І це наша відповідь ворогам, що незважаючи ні на що, ми будемо співати, ми будемо мріяти про мир, про перемогу і дочекаємося її обов'язково.